95 лет, наверное, это такая небольшая страничка. Кроме того, стадион после последней реконструкции, скажем так, малолетка на сегодняшний день, потому что ему, по большому счету, исполняется буквально всего ничего с 11 года. 7 лет – это не такой большой возраст. Но, с другой стороны, в 7 лет любой ребенок уже перестает задавать простые вопросы, задает очень сложные. Трава наша, в принципе, вона ще з 2011 року. Рований газон був постелений перед Євро. Весь цей час ми просто його оновлюємо. Підсіваємо залишки такої трави, якоїсь старої, вичесуємо, робимо так звану реновацію. В цій кімнаті ми наблюдаємо за всім, що відбувається на стадіоні. Во время матчей здесь собирается комната управления, то есть все главы всех служб, для того, чтобы можно было провести матч без эксцессов. И если что-то случается, тут же реагировать на ситуацию. Во время запуска отслеживается весь периметр стадиона, а во время матчей мы смотрим за порядком, который происходит на трибунах. Выявляем тех людей, которые палят флаера, составляем базы данных. Це є дизель-генератори. Дизель-генератори на Олімпійському 2, кожний потужністю 2 мегаватта. Тобто, якщо пропадає світло, через 30 секунд він вже запуститься і вийде на роботу, на робочий режим. В нього є запас палива приблизно 3 тонни, і цього хватить на кожного, в кожному з їх 2, тобто в кожному по 3 тонни, і цього хватить на 10 годин його роботи на повній потужності. Ми з вами знаходимося в вакуумній станції, у нас таких на стадіоні 5. В принципі, роботи також, що вакуумні насоси откачивают воздух с трубопроводов системы канализации стадиона, создавая в ней вакуум. После чего все сточные воды, попадающие в канализацию, с довольно-таки высокой скоростью транспортируются и приходят в эти емкости вакуумные. Объем одной емкости 7000 литров. Вот. При заполнении емкости до 40 сантиметров уровня автоматически включаются откачивающиеся насосы, которые откачивают данные стоки в городскую систему канализации. То есть они используют потом на поле поливать? Нет, нет. Здесь уже такие стоки, которые непригодны. Это никуда. Навіть для трави? Навіть для трави, бо помре трава. С точки зрения финала Лиги чемпионов, проблем у нас вообще никаких не было. Поэтому на сегодняшний день УЕФА очень высоко оценила достижение стадиона, профессионализм команды и, ну, в принципе, всю работу не только самого стадиона, но, наверное, и города Киева, и правоохранительных органов, и Федерации футбола Украины, потому что тот феноменальный успех, с которым прошел этот финал, это действительно командная была игра. И не зря УЕФА наградила стадион уже официально сертификатом стадиона класса «Элит», который дает нам действительно преференции среди европейских стадионов. Как вы пережили финал Лиги чемпионов? Чудово пережили. З емоціями. Якщо про газон говорити, теж досить непогано. В принципі, готували ми його вже фактично за 2 місяці до самого фіналу Ліги чемпіонів. Ми вже поступово його готували, проводили деякі такі агресивні операції для того, щоб максимально оновити. Просто фінал Ліги чемпіонів – це такий найбільший і найважливіший турнір європейського футболу, напевно, можливо, і спорту. І тому вимоги теж надзвичайно великі. Не скажу, що в нас тут зараз вимог немає, але там такі все до дрібниць, до міліметрів, до секунд все було визначено. Наприклад, цим самим поливом в день фіналу перед виходом футболістів нам треба було з точністю до секунди навіть увімкнути і вимкнути полив. Тому що все було розподілено, все по порядку. Так само і якість газону. Там теж висота трави мала бути ідеальна до міліметру. Кожна стеблина. Не те, що ми взяли там косу, виставили, скосили, а там щось скосило, щось не скосило. Ми перевіряли, кожного дня по декілька разів скосили, і все мало бути ідеально рівно, ідеально. Так само жорсткість трави, густота трави, ну дуже-дуже багато, великий ряд показників, які мали бути от в таких рамках. І ми з цим, скажімо так, справилися на відміну. Нас відзначили в УЄФА, зважаючи ще на те, що наше футбольне поле за останні 4 роки це перше таке цілком натуральне, без ніяких штучних волокон. Всі були задоволені, і ми провели
фінал Ліги чемпіонів на найвищому рівні. Все було добре, але за 2 години до проведення фіналу в мережах «Київенерго», станція «Центр», центральний район з Києва, сталася аварія, аварійний режим. В результаті цього вони відключили живлення з одного істочника, називається цей центр. В результаті цього в нас спрацювала система АВР переведення живлення на другий істочник. А представники УЄФА, вони якось хвилювалися, коли це перед фіналом? Хвилювалися і дуже хвилювалися. Хвилювання в них було. І в нас було, але ми перевірили, ми були впевнені. Скажіть, будь ласка, а що складніше технічно, напевно, по вашій частині? Футбольний матч чи концерт? Концерт. Футбольный матч у нас есть только один пиковая нагрузка, это во время перерыва, когда все люди идут в туалет, и то потом уже все расходятся и нагрузки нет. А во время концертов она постоянно, люди ходят и как бы не сидят особо на месте. Действительно профессиональная команда, она уменьшилась. Отсеялись люди, которые как бы были случайными, которые были непрофессионалами. Если мы начинали с коллективом почти около 300 человек, на сегодняшний день нас меньше 200. На сегодняшний день работает на стадионе. А вам подобается футбол? Футбол мне подобается. Стану, що там 22 чоловіки бігають, ще декілька сидить. А ми тут десь тут дивимося, щоб це все працювало і робило, було освітлено. Опыт этих 7 лет работы постоянной, он дал очень много позитивного опыта. Например, если взять даже в качестве яркого примера опыта и профессионализма, когда за 14 дней мы провели 2 концерта и 2 матча, без запинки, без задоринки, это удивило большинство стадионов вообще, не только в Европе, но и в мире.